Приватне товариство «Торгбудматеріали», або, як кажуть у народі, лісоторговий склад, збанкрутіло декілька років тому. Родина пана Василя володіє 20% акцій підприємства. Експерт з Хуста. Цей експерт зробив сумнівну оцінку цього рухомого і нерухомого майна. Пише, що було присутніх 100% явка. В той час, як я 22% голосував. А моя сім'я, ніхто членів сім'ї не був на зборах. В управлінні поліції нам повідомили, що головний акціонер мала право проводити збори з явкою 60% акціонерів. Голова правління цього товариства, закритого акціонерного товариства, володіла 61% акцій. Згідно зі статутом цього товариства, рішення збори акціонерів вважалися правомочними, якщо в них брала участь 60% акціонерів. Тобто рішення збори голова правління могла проводити одноосібно. У 2011 році це товариство було визнано банкрутом, тому розпродати майно було необхідно, щоб сплатити борги. Оскільки за документами все проводилося прозоро і ніяких порушень не визначено, слідчим справу було закрито. Як здійснювалося погашення боргів? Через банківські установи, на що є всі підтверджуючі документи. Тому слідча Мукачівського відділу поліції винесла постанову про закриття кримінального провадження через відсутність ознак кримінального правопорушення частини 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Чоловік також звинувачує акціонерку у підробці документів. Положено зробити акт розмежування, сусіди мають підписати. Він відмовився, бо каже, на тій території знаходиться його приміщення, яке належить йому на правах приватної власності. Вона бере, іде, підробляє його підпис і робить акт, на земельний акт на приватизації земельної ділянки і на кого, думають, на сестру оформляє. Чоловік вже довгий час чекає, що його прохання про скасування рішення нібито сфальсифікованих зборів та повернення землі та грошей його родині буде почуте, адже неодноразово звертався до прокуратури. Листом номер 101-834 від 11-го. Від 19-12-16 року Прохоров, прокурор прокуратури, пише, що моя сім'я ігнорує слідство, жінка не пішла на допит. П'ять раз допитували. В одному епізоду хіба можна 5 чи 10 разів допитувати. У відділі поліції коментують, що наразі справа вже закрита. Ця справа була на повторному розгляді у слідчого, але так само справа є закрита, винесена на даний момент винесена постанова про закриття кримінального провадження, тому копія цієї постанови чоловіку вручена, він має повне законне право з нею ознайомитися, в принципі він з нею і ознайомлений. Чи отримає бажаного результату, пан Василь наразі невідомо, проте радимо бути обережними, щоб на місці постраждалого не опинилися ви самі.